Ну, ось Китай надає економічну допомогу Росії та нарощує співпрацю із країною-агресором. Про це йдеться у звіті американської розвідки. Зазначається, що експорт товарів із Китаю, які можна буде використати у військових цілях РФ, зріс на третину порівняно із 2022 роком. Також американські спецслужби заявили, що США стикаються із крихким світовим порядком, який страждає від конкуренції великих держав.